Оперативна інформація станом на 12.00 квітня щодо російського вторгнення. Триває 38-ма доба багарічне протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російські загарбники продовжують ведення повномасштабної збройної агресії проти нашої держави. За наявною інформацією, ворог має наміри щодо оточення угрупування об'єднаних сил і виходу на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. З метою сковування дій наших військ буде продовжувати утримання окремих рубежів на тимчасово зайнятих територіях Київської та Чернігівської областей, ймовірно, у районах безпосередньої близькості від державного кордону України. На Волинському напрямку ознак формування наступальних угрупувань з боку противника не спостерігається. У підрозділах Збройних сил Республіки Білорусь тривають посилені заходи оперативної та бойової підготовки. Ворог здійснює нарощування системи протиповітряної оборони у прикордонних районах з нашою державою. На поліському напрямку противник продовжує переміщення окремих підрозділів на територію Республіки Білорусь з метою уповільнення просування наших підрозділів. Окупанти здійснюють мінування покинутих позицій, шляхів висування, елементів транспортної інфраструктури та техніки, що не підлягає евакуації. На сіверському напрямку ворог продовжує утримувати окремі підрозділи зі складу 41-ї загальновійськової армії для блокування міста Чернігова. За наявною інформацією, основна частина угрупування окупантів вже зосереджена для відходу на територію Російської Федерації. З броварського напрямку на територію Курської області Російської Федерації було виведено частину підрозділів зі складу 2-ї загальновійськової армії. Інші підрозділи перебувають у готовності до висування у напрямку російського кордону. На Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків. Намагається продовжити наступ на Ізюмському напрямку. На Донецькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на взятті під контроль населених пунктів Рубіжне, Северодонецьк, Попасна, Троїцьке, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка. Намагається встановити повний контроль над містом Маріуполь. На південно-Бузькому напрямку ворог проводить штурмові дії з метою виходу на адміністративні кордони Херсонської області. У складі угрупування окупаційних сил до виконання бойових завдань на території нашої держави залучено до 75 батальйонів тактичних груп. На відновленні боєздатності перебуває до 34 батальйонів тактичних груп. Повністю знищено 16. разом до перемоги. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!